Це схоже на Марс. Кореспондент британського видання Guardian Люк Гардінг побував у місті Нікополь та написав, як живуть мешканці цього прифронтового міста після підриву Каховської греблі. Кореспондент завітав до місцевої жительки Ганни Супранової, до її будинку з вікнами на Каховське водосховище. На те, що колись було величезним штучним морем, до того, як місяць тому російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС, розташовану далі за течією. Упродовж 3 днів вода зникла. Відтоді пані Ганна, пише Guardian, та її жителі та інші жителі Нікополя живуть без води. На місці водосховища тепер безкрайня брудна рівнина. Вона просягається аж до Запорізької атомної електростанції, яку можна побачити крізь серпанок. Об'єкт, окупований росіянами від самого початку вторгнення, розташований лише за 5 кілометрів. Як зазначає британський журналіст, містяни, які живуть біля порожнього Каховського водосховища, потроху долають труднощі, але Запорізька атомна станція, що знаходиться поруч, викликає постійне занепокоєння. Росіяни перетворили атомну станцію на повноцінну військову базу. За даними української розвідки, вони замінували 6 реакторів і ставок-охолоджувач. В її цехах ховається бронетехніка. У зловісному розвитку подій співробітникам, які підписали контракти з Росатомом, ядерним агентством Кремля, було наказано виїхати. 3 високопоставлені чиновники вирушили до Криму, а звичайне патрулювання скоротилося. Місто Нікополь, населення якого зараз становить 50 тисяч, та інші прилеглі міста серйозно ставляться до цієї загрози, зазначає Guardian. Минулого тижня тут уперше провели радіаційні навчання. Це була своєрідна репетиція того, що мають робити місцеві жителі у разі повторення Чорнобильської катастрофи 86-го року. То був найстрашніший у світі інцидент із ядерною зброєю цивільного призначення. Тоді зараження поширилося з України до Білорусі і через усю Європу до Скандинавії. Запорізька АЕС знаходиться у мене на порозі. Ви можете її побачити, розповідає пані Супранова. Якщо станеться витік ядерного палива, ми заберемо собаку, зайдемо до хати і зачинимо усі вікна та двері. На жаль, у нас немає машини, а пішки ми далеко не дійдемо. Вона, її чоловік Сергій та 15-річна донька Ангеліна будуть вимушені чекати на порятунок. Навіть не знаю, хто саме має прийти, зізнається жінка. Окрім зростаючої ядерної загрози, Нікополь протягом останнього року регулярно зазнає російських обстрілів. Солдати, що базуються на станції та в сусідньому селищі Водяне, пише Guardian, упродовж багатьох днів обстрілюють місто або б'ють по ньому ракетами «Град». 26 червня 2 мирних жителів було вбито і 1 поранено. Росіяни знаходяться так близько, що неможливо попередити, коли може статися удар або де впаде снаряд. Вони недоумки, каже на росіян пенсіонер Олександр Щербань, показуючи зрешечений осколками Нікопольський палац культури. Ніхто не знає, що станеться і на що вони здатні. Вони все замінували. Їхні бомбардування абсолютно непередбачувані. Це може статися у будь-який час, вранці або вночі. Я думаю, вони роблять це щоразу, коли добре поїли. Щодо Путіна, то він намагається використовувати атомну станцію для шантажу, розмірковує Щербань. Цей крок пов'язаний із контрнаступом України та її спробою звільнити Запорізьку область. Шлях до Нікополя, пише кореспондент Guardian, пролягає повз змійчастий лиман, який зараз повністю висох і позбавлений життя. Колись місто було козацьким оплотом і центром самоврядної області, відомої як Запорізька Січ. Багато з його сучасних заводів усе ще працюють. За словами жителів, деякі люди, які торік виїхали з міста, повернулися назад. Місцеві, зазначає британське видання, уже звикли жити у зоні бойових дій. Багато хто не хоче нікуди їхати. Люди кажуть, сподіваються на краще та готуються до гіршого. Тож не дарма, наголошує Guardian, напис на рекламному щиті на в'їзді до міста каже: «Нікополь – дім для незламних людей». Це був огляд преси.